Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я у Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 46-річний житель Кам'янця-Подільського, водій автомобіля «Вольцваген» учора близько 23-ї години на проспекті Грушевського не впорався кермуванням, в'їхав в дерево та отримав відкриту черепно-мозкову травму, перелам кісток носа та забої. Начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега розповіла, чоловіка ушпитали до реанімаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. Стан водія лікарі оцінюють як важкий. Поліцейські встановлюють обставини ДТП. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Слідчі встановлюють усі обставини автопригоди. Два комплекти королівських геральдичних кахельних пічних медальйонів із гербом польського короля 16 століття віднайшли археологи в Меджибіській фортеці. На знахідках зображені дракон і інші дивовижні тварини. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, за допомогою знахідок археологам не лише стануть відомі сторінки літописної історії, а й історії замку Синявських. Це результати археологічних досліджень 2018-2019 років, які проводились на території фортеці під південною стіною залишків будівлі початку 18 століття – льоху, який згадується в описі замку 1717 року, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Саме там, в цій будівлі, ми віднайшли меджибіжського дракона. Ось таку невеличку фрагмент керамічний з зеленою поливою, на якій зображено чудовий дракон, який тепер став символом вже Меджибіжського замку, і ми маємо свого дракона. Від нього тепер вже можна далі робити родовід всіх інших драконів, які живуть в цій території. Ну, а крім ось такого цікавого сюжету дракона, на цих кахлях є і казкові звіри, це і єдинорог, це і людина, тварина якась з двома хвостами, це і орли, і там інші тваринки, які ми зараз відтворюємо по тих знахідках, які були зроблені протягом останніх 40 років. Кахлі із сюжетом 17 століття, розповідає Олег Погорілець, за допомогою художників та конструкторів будуть відтворені на печі, яку планують збудувати у музеї Палацу Синявських. Ще цікавою знахідкою, на думку науковця, є два комплекти кахельних медальйонів. Він їх називає королівською кахлею. Це вже склеєний комплект королівською кахлею, тому що тут зображено орла, це зрозуміло герб Польщі, королівства Польща, а так як воно датується десь кінцем 16 століття, то ми можемо уявити, що це саме є королівський подарунок. Чому королівський? Тому що на грудях орла зображено три кігтя, а це герб польського короля з 1576 року Стефана Баторія. І після того дослідження ми знайшли тут дві літери Б і С, Баторій Стефан. Тобто ми маємо зараз кахлю, яка має на собі і орла, геральдичного орла. Археологи мають і історичну інформацію, що під час виборів короля Польщі Микола Синявський, власник Меджибіжського замку, поклав королівську корону на голову Стефана Баторія під час коронування, розповідає Олег Погорілець. І зрозуміло, що той повинен був якось віддячити не тільки там грошима, якимись привілеями, а він і зробив королівський подарунок. Ось такий гарний камін, швидше всього, був з такими медальйонами, на яких були королівські герби. Ось така історія, за допомогою археологічних досліджень ми відкриваємо такі сторінки тої літописної історії, а це вже матеріальна історія. І ці матеріали будуть використані, коли ми будемо робити музеїфікацію Палацу Синявських. І от саме цей камін з такими медальйонами буде розказувати про ту історію, яка відбувалася в кінці 16 століття на цих теренах. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сьогодні до 17-ї години на деяких вулицях Хмельницького не буде води. Водопостачання призупинили у зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідних мереж на вулиці Бандери. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, можливе призупинення водопостачання на вулиці Панаса Мирного, вулиці Залізняка, Зарічанській та житлових будинках на вулиці Лісогринівецькій. Хмельницька співачка та бандуристка Марина Круть потрапила до півфіналу національного відбору на Євробачення-2020.
Про це Суспільному розповіла сама артистка. За словами Марини Круть, на Євробачення вона готує пісню повну щирості та її особистої історії. Крім того, співачка вважає, що бандура, з якою вона постійно виступає, перспективний інструмент майбутнього, який варто представити Україну на Євробаченні. Разом із Мариною Круть за можливість представити Україну на Євробаченні змагатиметься ще 15 виконавців. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює в стилі, який об'єднує електронний саунд і старовинний інструмент. 22 січня відбудеться жеребкування, за результатами якого буде визначено порядок виступів артистів у першому та другому півфіналах, що відбудуться 8 та 15 лютого цього року. Набути стрункої статури і повернути собі гарну фізичну форму після свят швидше та ефективніше гуртом, каже тренер з пілатесу, фітнесу і беліденсу Тетяна Дрозд. З її слів, саме після різдвяних свят у спортивних залах Хмельницького більше клієнтів. Як приводять себе у форму хмельничанки на тренуваннях з пілатесу, бачила знімальна група Суспільного. На вдих-видих, балансуючи на скручених гімнастичних килимках, дівчата втрачають калорії після різдвяних застіль. Одна із них, Олена Яновицька, розповідає, занять не пропускає, а на свята без пілатесу їй нудно. Приходимо ми всі, тут не тільки, ще раз наголошується, фізкультура, тут спілкування, тут свій такий світ. І це дуже важливо, можливо, для сприйняття себе, кращого сприйняття себе. Так, ми, в принципі, зразу біжимо на тренування. Заняття веде тренер Тетяна Дрозд. Зазвичай хочу схуднути, але при цьому мають захворювання другі, сколіоз, тазобідерні сустави, голеностопи, дуже багато. Кожен рік все збільшується. Тетяна займається фізкультурою щодня, від ранку до вечора, разом із чотирма своїми групами, і каже, після роботи встигає із домашніми справами. Все встигаю. Ну, коли не встигаю, то діти допомагають, чи чоловік допомагає, але встигаю. Тетяна займається фітнесом, пілатесом, беліденсом та ще кількома напрямками в сфері підтримки здоров'я, як у ТРСІ – нова фітнес і програма. Все задля здоров'я і довголіття. Не тому, що модно, а тому, що правильно, каже тренерка. Можна займатися всюди, як хочете. Ну, просто мати бажання до цього, бути здоровим. На сьогоднішній день треба бути здоровим. Здоровим, тоді ти здоровий, щасливий, ти маєш роботу, ти маєш любов, ти маєш все, ти маєш щасливе життя. Шлях до здорового і щасливого життя, розповідає Альона Свідерська, у неї був непростий. На заняття пілатесом дівчина записалася не для схуднення, а через проблеми зі здоров'ям. Боліла спина, дійсно, особливо, коли сидячі, у мене сидяча робота, виходить, і поясниця, напевно, що в кожної, ну, багатьох жінок були проблеми. Після півроку пілатеса я про це забула, дійсно забула. Тетяна Дрозд переконує, для здорового життя людині потрібно рухатися і правильно харчуватися. З її слів, вона вже давно виключила зі свого раціону шкідливі та смажені на олії продукти. Люди в нас не грамотні, хоч і є Google, хоч і є багато інформації, але люди, молодь вже більш вона така навчена, вона вже вміє, вона вже знає. Люди більш такого старшого віку не розуміють, не знають, дуже погано харчуються і мають проблеми з здоров'ям. Спільні тренування та спілкування з однодумицями – найкращий метод дотримуватися здорового способу життя, розповідає Олена Яновицька. Вони починають себе любити, не боротися з якимись проблемами, вони починають отримати задоволення. Це, можливо, найголовніше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Різдвяні історії пропонує Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Про це розповів його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, колектив виконає без музичного супроводу як старовинні колядки і щедрівки, так і сучасні. Концерт відбудеться 23 січня о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Багато колядок, щедрівок оновлено, багато буде гарних старих добрих колядок. Це і «Нова радість стала», це і «Щедри Клонтовича», це і Тетяни Лозинської буде колядочка дуже цікава, це і будуть колядки Ганни Гаврилець, використані з ораторії різдвяної «Буковинське Різдво». Це будуть і твори обробки, наприклад, Миколи Гобдича, наприклад, Сєгіна буде оригінальний твір.
Хмельничанка, майстер спорту Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з фул-контакт карате. Змагання відбулися у Бельгії. За результатами змагань наша спортсменка виборола перше місце в категорії 50 кілограмів. Про це розповів хмельницький тренер з кіокушинка і карате Іван Шимків. За його словами, це відбірковий чемпіонат для формування збірної, що буде відряджена на перший чемпіонат світу з фул-контакт карате, який відбудеться у травні цього року в Японії. України представлятимуть 5 спортсменів. Більше новин дивіться сьогодні о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.